Новотошківське здригнулося від потужних вибухів у понеділок по обіді. Я якраз вивозила мусор і слышу, як почало прилічно. І отут, іменно отут за поселком, сразу на отетом полі, взриви були, ну, розриви. Ну, вчора, звісно, всі спугалися, що кожен по домах розбіжалися. У цей час у місцевій школі закінчувався четвертий урок. Питаю у дітей, кажу, це що, стріляють? Вони, та ні, ну, сидимо далі, ще гучніше. Та стріляють, мабуть. Більше такого ще не було, вже якось привикли вже до тиші. Вчора це було, ну, дуже потужно. Стріляли. Це всі, багато раз і колонка. Керівництво військово-цивільної адміністрації вирішило евакуювати дітей до бомбосховища. Позвонив длинний дзвонок, а ми знаємо, якщо длинний дзвонок дзвонить, треба, значить, йти в бомбоубіжище. І старша школа, і слідні почали спускатися так іти, через столову туди вниз, а молодша і дитячий садик отут. Через нижній. Найскладніше було з наймолодшими учнями. Дуже страшно за діточок, за себе не страшно. Дітки тільки позасинали, швидко їх будити, сонних одягали і виносили. Ті, хто трошечки постарше, ті самі йшли, цих виносили. У бомбосховищі понад 80 дітей провели майже годину. За шостий рік війни не вперше, розповідає 16-річний Данило. Після завершення школи він мріє вступити до військового вишу. Каже, прагне миру, але не за будь-яку ціну. Лучше рішитися розговором. А якщо розговори не виходить, тоді інше. Тільки так, як зараз. І то подальше, і не повинно це знаходитися возле мирних, ну, возле гражданських, повинно бути це далеко. Обстріл околиць Новотошківського армійці назвали провокацією. Кажуть, помилитися в координатах окупанти не могли, адже чітко знають розташування українських позицій на цій ділянці фронту. Це ніяка не помилка, це цілеспрямований обстріл, так сказати, в нікуди. В нікуди, але в напрямок його був саме населений пункт. Це вони не били. Конкретно по нам вони не били по наших позиціях. Вони працюють підло, підступно, і їхня ціль деморалізувати і підбурити населення. Десантники точно по голосам, по этим, ну, по виду, по одежді, по походці, ну, псковська, ну, і мова російська. Поки мешканці Новотошківського оговтуються від пережитого, до сусіднього Золотого 4 приїздить комітет Верховної Ради з питань національної безпеки для проведення моніторингу. Про обстріл Новотошківського депутати знають. Але як це може вплинути на подальші плани щодо відведення військ на інших ділянках фронту, не коментують. Прокоментуйте, будь ласка, обстріл Новотошківського. Це перше, це Новотошків, це знаходиться зовсім в іншому місці. Коли ми будемо в Новотошкові і будемо проводити. Я вам дам інформацію по Новотошкові. Зараз ми знаходимося в Золотому. Депутати кажуть, приїхали перевірити, що змінилося в Золотому після розведення сторін. Моніторингове місце, парламентський контроль. Як військовослужбовці на це реагують? Є чи позиції підготовлені чи ні? Населення, яке місцеве, це моніторингова місія. Що ми можемо порадитись, ну, послухати один одного і вирішити? Ну, проходить розведення, це моніторингова місія, виключно. Тим часом захисники Новотошківського радять цивільним не забувати про заходи безпеки. Адже розведення військ хоч і убезпечує від стрілецької зброї, але не захищає від артилерії, яку продовжує використовувати ворог попри Мінські угоди. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал. Ще не прийшла до тебе?